У басейні університету Львова помер 17-річний студент. У вівторок, 28 листопада, у басейні спорткомплексу Львівського національного університету ім. Івана Франка помер 17-річний першокурсник. Про це повідомила виданню «Заксіднет» речниця Львівської поліції Світлана Добровольська. За її інформацією, студентові раптово стало зле під час плавання у басейні на вул. Черемшини, де розташована кафедра фізкультури. Його витягли з води, але він помер до приїзду швидкої допомоги. Причини смерті студента будуть відомі після проведення судмедекспертизи. За попередньою інформацією, хлопець захлинувся водою. Слідчі дії тривають, вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Нагадаємо, що 8 листопада у Винниках Личаківського району Львова в одному з навчальних закладів помер 10-класник. За матеріалами сайту news.gr.com.